Педофіл-рецидивіст. У Кривому Розі затримали чоловіка, який намагався зґвалтувати 8-річну дівчинку. Сталося це на вулиці Ватутіна у Покровському районі. До поліції звернулися сусіди, мовляв, бачили, як чоловік із дитиною заходили до під'їзду. Дівчинка виривалась. У квартирі педофіла правоохоронці знайшли іграшки та цукерки. Правоохоронці повідомили, у чоловіка вже є 2 судимості за розбещення малолітніх. Тепер йому загрожує іще 5 років за ґратами.